Пане Руслане, питання відбудови – одне з головних пріоритетів для України. І Київщина якраз та область, яка зазнала значних руйнувань внаслідок збройної агресії Росії, і атаки ворога продовжуються і зараз. Тим не менш, на Київщині ведеться активна робота з відбудови. Що можна вже сказати про результати? Скільки об'єктів взагалі було пошкоджено? Скільки вже вдалося відновити? І які це об'єкти? Після деокупації і на сьогоднішній день встановлено, що від рук російської армії пошкоджено та зруйновано 29 тисяч об'єктів. З них на сьогоднішній день ми вже відновили майже 17 тисяч об'єктів, з них 15 тисяч житла. Це відновлення повністю або з забезпеченням життєдіяльності даних об'єктів. Ми продовжуємо цей рух, тому що у нас одна мета – відновити всі об'єкти, все житло, щоб повернути людей додому. Кілька слів про пріоритетність. Як визначається першочерговість, тобто за які об'єкти беруться саме в першу чергу? Я маю на увазі дитячі садочки, житлові будинки, лікарні. В першу чергу це житло, щоб повернути людей додому, повторюсь. І основна, як ми обираємо, кожна громада Київської області, в якій були зруйновані житло та інші соціальна інфраструктура, школи, дитячі садочки та медичні заклади, вони розроблюють відповідну проєктну кошторисну документацію, замовляють її і подають на нас Київську обласну військову адміністрацію. Ми, в свою чергу, перевіряємо і подаємо на розгляд до уряду, на затвердження. Була черга, перша черга, друга черга розгляду урядом тієї чи іншої програми, якщо це фонд ліквідації наслідків збройної агресії, ми говоримо, то в 2023 році було 3 розгляду, і зараз є в роботі 97 об'єктів, 56 об'єктів є замовником Київська обласна військова адміністрація, по іншим об'єктам є агенція з відновлення. Тобто від наявності проєктно-кошторисної документації так ми і подаємо. А вже ж в першу чергу уряд розглядає житло, дитячі садочки, школи і медичні заклади. Горенка, Ірпінь, Буча. Це далеко не повний список населених пунктів, які зазнали найбільших пошкоджень внаслідок бойових дій. В яких саме населених пунктах Київщини робота ведеться з відбудови найактивніше? І що саме відбудови? Ми намагаємось залучити всі громади щодо відбудови, і ми так робимо відповідно до цього плану. Але найбільше зараз це Бородянка. В Бородянці відбудовуються 4 багатоквартирні будинки по програмі «Юнайтед-24». Всі інша житлова інфраструктура відноситься до компетенції агенції з відновлення, тому що вони працюють в Бородянці відповідно до експериментальної постанови Кабміну, яка передбачає повністю відновлення всього селища Бородянки. Також активно ведеться робота Ірпінь, Буча. Хочу виділити Бучу, що це буде перша громада, яка буде повністю відновлена після окупації. І от до питання важливого про програми. Які зараз на Київщині діють програми з відновлення? Сама велика програма, яка дає такий великий результат, відповідно, який виражається в цифрі 17 тисяч об'єктів відбудованих, це є відновлення. Зараз запускається третій етап уряду, і це дуже класна, чудова програма, яка дієва і збільшує наш результат в 10 разів. Перша програма, яка була запущена за ініціативи президента України, його програма – це «Юнайтед-24». Київська обласна військова адміністрація потрапила до цієї програми, і відповідно до цієї програми ми відновлюємо 18 багатоквартирних будинків в нашій Київській області. На сьогоднішній день стадія відбудови по кожному будинку від 60% до 80%. Зараз ми очікуємо продовження цієї програми, і в березні, квітні, в травні будемо вже вводити в експлуатацію перші будинки. Друга програма – це виділення коштів урядом з фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Як я вже говорив, що до цієї програми потрапило 97 об'єктів – житло, медичні заклади, а також дитячі садочки і школи. І також це програми Київської обласної військової адміністрації. Перша, вони стосуються відбудови приватного сектору, приватних будинків. Ми відновлюємо будинки на
тій землі, де у людей були свої власні оселі, будинки приватні до повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Пане Руслане, теж от дуже актуальне питання. Фінансування, тільки що ми від вас почули, що багато фондів, міжнародні партнери нам допомагають. Звідки все-таки йде кошти на фінансування відбудови, тому що кошти потрібні значні. Хто і наскільки нам допомагають наші міжнародні партнери? Вони завжди з нами і допомагають і фінансово, і іншими моментами. Наприклад, United 24 – це весь світ, і урядові, неурядові, фізичні особи, юридичні особи перераховували на рахунок United 24, який стосувався саме відбудови, а потім уряд і спеціальна комісія United 24 затвердила ту чи іншу відбудову того чи іншого об'єкту. І всі, хто долучається, міжнародні партнери, урядові організації, неурядові, міжнародні фонди, також це міжнародне фінансування. Є відновлення, також фінансує Кабмін. Но більшість іде все-таки з державного бюджету? Так. За підрахунками, взагалі потрібно коштів на відновлення по Київщині? На жаль, цифра зростає, якщо взяти і бізнес, і енергетичні об'єкти, і енергетичні системи, житло – це багато-багато мільярдів. Пане Руслане, ще от кілька слів про програму «Є-відновлення». Програма дуже популярна і багато заявок по всій Україні. Люди подають заявки і на відновлення пошкодженого житла, і вже на сертифікати, на отримання сертифікату, щоб купити нове житло замість зруйнованого. Якщо спочатку кілька слів саме про відновлення пошкодженого житла, скільки заявок по Київщині отримали і скільки вдалося вже задовольнити, допомогти людям? Перший етап передбачав компенсацію видачі грошових коштів на відновлення, на незначний ремонт до 500 тисяч гривень в Київській області. Київська область є передовиком по обробці, по її відновленню. По першому етапу подали заявок, більше 13 тисяч заявок. Відповідно до цих заявок громади відпрацювали та позитивно розглянули кожну заявку. Це цифра більше 9 тисяч. Виплачені коштів громадянам більше 1 мільярду гривень. А якщо говорити про повністю зруйноване житло, вже понад 500 сімей по всій Україні змогли отримати сертифікат житловий по програмі «Є відновлення». Що можна сказати про Київщину? Скільки родин змогли отримати цей сертифікат і використати, тобто придбати нове житло? У нас вже більше 3 тисяч заявок. На сьогоднішній день майже 1000 заявок громади відпрацювали і видали трошки більше 2 мільярдів гривень, відповідно до видали сертифікати, які коштують відповідно трошки більше 2 мільярдів гривень. Робота продовжується, заявки поступають. Вона не отримує, вона обирає сертифікат і може обрати собі оселю через цей сертифікат, купити житло в будь-якій області нашої країни, окрім тимчасово окупованих. І також ми скоро будемо активно розглядати заявки відповідно до третього етапу уряду. Це отримання, це третій етап стосується повної відбудови приватних будинків. І от теж важливе питання контролю. От як здійснюється контроль за процесом відбудови? По-перше, у нас створена робоча група «Прозорість і підзвітність». До цієї робочої групи входять всі представники правоохоронних органів Київської області. Ця робоча група на контролі у кожного керівника, кожного правоохоронного органу. По-друге, я видав розпорядження для всієї адміністрації і також для кожної громади, щоб ми надавали всі необхідні документи, матеріали, які стосуються або відбудови, або тендерної процедури, правоохоронним органам по запиту, без ухвал слідчого судді, на тимчасовий доступ для того, щоб правоохоронці не витрачали багато часу на ці процесуальні процедури. По-третє, ми створили наглядову раду, до якої увійшли всі представники антикорупційних організацій, які діють в Україні, спеціально для того, щоб
не було зловживань від посадових осіб адміністрації. Ми зрозуміли, що контроль досить серйозний, але тим не менш різного роду порушень багато фіксується. Фіксували основну проблему – це запізнення, невиконання строків до графіку будівельних робіт. Це майже кожен, точно кожен другий об'єкт. Причина одна – маленька кількість працівників по різним причинам. Основна причина – те, що підрядна організація хоче економити, більше заробляти, щоб великий обсяг робіт зробити з меншим обсягом працівників. Вказували, попереджали, і в січні 2024 році ми вже ряд договорів з деякими підрядними організаціями, які не виконують своїх обов'язків відповідно до договору, ми їх з ними говоримо їм до побачення. Про плани на 2024 рік. Рік тільки розпочався. Які задачі перед собою ставити? Першу задачу – це відновлення, відбудова житла та важливої інфраструктури, а саме дитячі садочки, школ і медичних закладів. У нас школи, медичні заклади і садочки відновлені на цифрі майже 80-90%. Дуже багато будівельних робіт продовжується на інших об'єктах. Ми дуже хочу максимально приблизитись до цифри 100% відбудованих соціальної інфраструктури, а також збільшити відсоток відбудованих і цифру житла для того, щоб ми повернули людей додому. Але просто відбудувати житло і не створити умови для створення нових робочих місць – це також не дуже добре. А тому в планах є це запрошення, заведення нового бізнесу, який буде зароджатись, розвиватись та створювати нові робочі місця. І ми ведемо переговори із послами всіх іноземних країн.